Всім привіт! З вами Чоткий футбол по-українськи. І сьогодні ми будемо грати челендж. Ну, тільки я буду грати челендж. Не знаю, хто решта, що буде. І не знаю, чи є таке на ютубі, чи немає. Ну, типу, я не знаю. Треба нам буде м'ячем подати в чорний кош. У мене буде 5 спроб. Ну, буде бити Антуан Грізман. Все, поїхали. Перша спроба. Друга спроба. Ще би чуть-чуть і би впав. Це нереально просто. Трошки вже нервуюся. Якщо нам таке зробити, щоб попасти всередину цей кошик і, можна сказати, проламати його навпись. Поїхали. Думаю, це буде ліпше. Ні, не попав перший раз. Другий раз. Та ну нафіг. Я мушу попасти. Та ти моє. Ще ніколи такого не було. Я промов цей кошик. Ми будемо закінчувати наше відео. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ще буде 10 підписників може бути стрім, буде конкурс. Участь будуть приймати всі. Ну все, всім па-па.